куди варто поїхати, відпочити цього літа в межах країни і де найприємніші для туристів умови, дізнаємося у автора гастротурів та ведучої програми «Ревізор» Юлії Панкової. Пані Юлі, вітаємо вас. Доброго дня цієї п'ятниці вам. Але ось попри те, що п'ятниця, перед нами вихідні, які зазвичай повняться туристами в Одесі, Одеса дедалі, за моїми відчуттями, стає менш популярною саме як пляжний курорт. І ви це підтверджуєте своїм дослідженням. Давайте деякі дані з нього ми почуємо просто в ефірі, пані Юлія, просто зараз. Друзі, привіт. Я трошечки не зрозуміла питання, тому ми знаємо, що Одеса за певними дослідженнями не є в топі Google запитів щодо морського туризму. А попереду навіть Бердянськ, Кирилівка, там Коблєво, але не Одеса. Ну це об'єктивно, на ваш погляд? Я думаю, що це не об'єктивно. Можливо, в цих рейтингах людей лякає те, що Одеса все ж таки, можливо, дорожче за інші місця. Є такий стереотип. Але ми минулого року провели так званий ревізор курортний сезон. І ми були і в Бердянську, і в Затоці. І що я вам хочу, друзі, сказати? Що я жодного з готелів не відзначила своєю табличкою ревізор. Чому так? Тому що деякі готелі говорять про міжнародні стандарти, про європейські стандарти, але я навіть не впевнена, що в них є таке поняття, як стандартизація, тому що ціни десь, я так розумію, що перевіряли ми за цінами 3 тисячі гривень, 3300, це набагато більше, ніж середній чек, але за це ми бачили і волосся в вбиральних кімнатах, і тарганів, і навіть недопалки. Отже, мова йде перш за все про те, що перш ніж складати ось ці українські рейтинги, нам необхідно зрозуміти, що ж таке безпека і чистота. Це саме те, про що я завжди говорю в ревізіях. Ну, як людина, яка наступного тижня збирається приїжджати до Одеси, як турист, я вам хочу сказати, що, на жаль, в наших українських реаліях українець має сам брати на себе відповідальність за вибір якісного відпочинку. Тому що зазвичай в цій моделі є як покупець, так і продавець. І якщо ти зі своєї сторони, туриста, добре і якісно не перевіриш відгуки, працює добре сарафанне радіо, ось ці всі пошукові системи, як то Booking.com, і Hotels.com, там усюди ми можемо отримати якісну, гарну, достовірну інформацію. Це все є. І відтак хочу сказати, що дуже сподіваюся, що після пандемії наші готелі виживають. Тому що друга сторона цієї медалі, і це я бачу і в Грузії, і на Кіпрі, і зараз взагалі всесвітньо така відома тенденція, що персоналу не вистачає. От, наприклад, минулого року ми говорили про те, що господині, прибиральниці одного з найкращих готелів в Затоці, вони просто не встигали, тому що в день вони мусять за 6 тисяч гривень, уявіть собі, прибрати 30 номерів. Ну, про який рівень безпеки ми можемо говорити? І, по-друге, це те, що зараз дуже добре, що і в Одесі, і в інших містах відкриваються п'ятизіркові готелі, які, до речі, не всі, як ми розуміємо, що не всі можуть їх, да, собі дозволити. Але при цьому у всесвітньо відомих світових мережах, такі як Інтерконтиненталь, Кемпінські, є прописані чіткі стандарти від, знаєте, якоїсь приємної усмішки, коли ти зустрічаєш гостя, до зрозуміло, що надзвичайно важливих моментів, як то блекаут, звукоізоляція, нормальний сніданок, після якого людині не буде зле. І от над цим треба працювати. Юля, а ще цікавить, як ви оцінюєте стан пляжів саме Одеси? Ви знаєте, я була в Одесі минулого року, і вже тоді ми відзняли ревізор. Деякі пляжі боялись мене пускати. Уявіть собі, в мене навіть є відео на одному з пляжів. Мені кажуть, Юля, ви занесені в чорний список. Я кажу, як так? Я не була в Одесі цілий рік. Вони кажуть, 2 місяці тому ми вам по секрету скажемо, що ми вас занесли. Я хочу сказати, що одеситів я дуже люблю, тому що ви, мої хороші, це люди, які вміють гарно жити. Мене завжди вражало те, що навіть в маленьких супермаркетах є якісь делікатеси, смачненька їжа, привоз. Я дуже люблю Одесу. З приводу стану пляжів,
ви самі розумієте, що його треба покращувати. І знову ж таки, ми говоримо і про каналізаційні проблеми водоканалу, і про санітарні норми, і про продаж незрозуміло яких чи зрозуміло яких продуктів. Про це все, знаєте, це є комплексний підхід, і бізнес має робити кроки на те, щоб це розвивати. І самі люди, як люди, які платять за це гроші, вони мають самі говорити відкрито. Мені не подобається щось, мені не подобається, що брудно. Тому що коли ми, вибачте, витрачаємо 500, 600, 700 та навіть 100 гривень за якийсь шезлонг і бачимо, що він зламаний, він небезпечний, в піску якесь каміння, діти ріжуть собі ноги, то ми самі, як покупці, на це погоджуємось. І тому пані Юлі, давайте я навіть так всередини, від як одесит, скажу вам, який занурюється не лише в проблеми, а й в буквальному сенсі в глибину піску нашого пляжного. Ось, дивіться, бізнесмени часто обдурюють туристів. Що вони роблять? Вони виводять каналізаційні стоки з найближчих кав'ярень, ресторанів просто без очищення в глибину моря, на глибині десь 1,5-2 метри всередині піщаного пляжу, проводять цю трубу. І люди ж, звісно, не знають, що вони лежать в своєму шезлонзі на трубі, яка просто забруднює море в 10 метрах від них. Ну це ж ганьба. І в Одесі це процвітає. І немає чиновників, чи є чиновники, але не мають політичної волі, щоб справді цю ситуацію виправити. Ви знаєте, я знаю цю проблему, я знаю цю історію, саме тому всі друзі, ресторатори, готельєри, з якими я спілкуюсь, самі з Одеси їдуть подалі, кудись там на пляжі, кажуть, що там чисто. В Одесі ніхто не купається. Але я думаю, що це є, знаєте, знову ж таки, це комплексна проблема, і тому і влада, і місцева влада, і всі мають над цим працювати. Активісти, активні групи. Я впевнена, що це можна подолати, тому що вибачте, але ми все ж таки всередині Європи, і запит на внутрішній туризм є. І я сподіваюся, що з часом ми зрозуміємо, що гроші там, де є гарний сервіс, де є турбота про свого гостя, де є відчуття любові до гостя. А яку любов ти можеш отримати, якщо дитина може порізатись на пляжі і, вибачте, купатись і плавати каналізаційних стопах. Пані Юля, але все одно, попри це, на жаль, часу вже обмаль, попри все це, що ви і ми одноголосно кажемо, ми запрошуємо вас до Одеси, насолоджуйтеся цією нагодою, подивитись, помилуватись нашим містом. Ми всі прагнемо, щоб туристів, якісних туристів, насправді було більше. Дякуємо вам. Так, Юлія Панкова, ведуча програми «Ревізор», була з нами на прямому зв'язку, і ми з нею поговорили про стан пляжів та і взагалі про Одесу як туристичне місто.